Конституцію України записано, що всі громадяни є рівними, незалежно від того, якою б роботою вони не займались. Чи це є вчитель, чи це є слюсар, чи це є голова районної чи обласної державної адміністрації. Навіть це, якщо це є голова адміністрації президента. Ці люди мають рівні права і рівно відповідальні перед законом. В випадку скоєння злочину кожен з них має безумовно нести відповідальність за скоєння правопорушення. Він має бути притягнутий до суду, по ньому має бути вирок. Хто має розслідувати незалежно злочини топ-посадовців? Державне бюро розслідувань. Ми прийняли закон, на сьогодні є керівництво, але, на жаль, Державне бюро розслідувань не може повноцінно приступити до роботи, тому що чи то не за розумінням, чи то за злим умислом в законопроектах, які були прийняті, вкралися позиції, які не дозволяють повноцінно запустити Державне бюро розслідувань в частині детективів, їх призначення та виконання ними функцій. Даний законопроект виправляє ці помилки. І на сьогодні парламент має відповісти на дуже просте питання. Чи хоче він, парламент і кожен депутат, який то є, і політичні партії, які він представляє, забезпечити рівність усіх громадян, незалежно від того, яку роботу вони виконують, перед законом. Народний фронт буде голосувати однозначно за і закликає усіх інших депутатів і політичні сили доєднатися до такої позиції. Дякую.